Його побила доля та час, але навіть через 200 років споруда не втратила аристократичної величі. Палац у селі Тиманівка чекає на відновлення і потребує масштабної реконструкції. І це болючі питання для тульчинської громади. Її неоготична архітектурна пам'ятка навіть в такому стані викликає інтерес експертів. Його, значить, основна мета була – це підняти культурний рівень Тиманівки, тому що до цих пір ніяких споруд капітальних не було, були тільки глинобитні здані, такі приміщення. І це перше, яке було побудоване тут. Розкішним палацом свого часу володіли вельможі та графи, його добудовували. В буремні часи Жовтневої революції тут розміщувалась комуна, а згодом і тубдиспансер. Сьогодні ж палац вимагає негайного порятунку, і то має бути клопотом не лише місцевої влади та тульчинської громади. Самотужки реставрацію архітектурного шедевру їм не зробити, констатує голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Втім, знає, як вирішити проблему. Якщо раніше тільки фінансувалися об'єкти державні, то зараз є можливість із фонду в 4 мільярда отримувати на реставрацію комунальних закладів культурної спадщини, бо насправді цей заклад є власністю комунальною, оскільки належить вже Тульчинській міській раді будувати, реставрувати такі об'єкти. Ну і велика реставрація, її ніхто не відміняв. Тому для того, щоб стати в чергу, заявити про потребу в коштах, першочерговим є сьогодні виготовлення проектно-технічної документації. В тому, що велич палацу Шереметєвих можна відродити, не сумнівається і тульчинський мер. Більше того, вже має на унікальну споруду далекоглядні плани. Як перетворити її не просто на туристичний магніт, а й заробляти на відвідинах графського маєтку, як це давно роблять в європейських країнах. Якщо просто відремонтувати і поставити як картинку для туристів, ну нам його ж утримувати треба, самі розумієте. Можливо, зробити якийсь готель, можливо, зробити, перевести частину музеїв навіть сюди. Я не знаю, це треба вже потім призначення, вже думати разом з громадою, що треба робити. Ресторан, це таке можливо, можливо. Вже сьогодні тульчинській громаді є що показати туристам. Аби затримувались не на день, а надовше, пригощають кашею з квашеною капустою та шкварками, приготованою за старовинним тиманівським рецептом. Влаштовують майстер-класи з народних ремесел, знайомлять з творчістю місцевих умільців і особливо пишаються експозицією шкільного музею Тараса Шевченка. Коли в редакції журналу «Современник» захоплюються його талантами, куди він приніс свої твори, а він ніби ніяковіє, слухаючи таких людей, що вони про нього таке говорять. Більшість культурних пам'яток на тульчинській землі за своїм статусом належать до комунальної власності, тож грошей на їхнє відродження від держави доведеться чекати. Втім, місцева влада та ентузіасти рук не опускають, шукають гранти, інвесторів і будь-які можливості, аби унікальні творіння минулого не розсипались в прах. Ірина Дідухо, Олег Літвінцев, новини телеканалу Віта.